Всілякі заяви про хвороби Путіна, його смерть або двійників – це частина широкої пропаганди і діяльності Кремля, яка має три мети. Перша – підвищити інтерес до його персони. Друга – зробити Росію в очах Заходу країною, на яку можна не тиснути, бо і так скоро все закінчиться, бо Путін вмре. І третє – це зробити росіян політично неактивними. Як ти до такого ставишся і що взагалі думаєш про цю ситуацію? З двійниками, зі смертями, з хворобами і так далі. Господи, така тема конспірологічна. Окей, поїхали. По двійниках. Вони є, беззаперечно. Головна мета кожного двійника, не тільки путінського, взагалі, коли диктатори собі їх штампують, це зловити кулю. От класичне кіно, фільм «Диктатор» 2012 року, не знаю, вважайте на правах реклами, оце ось класика. От зловити кулю за господаря. Все, от більше нічого взагалі. Скільки в нього них? Не знаю, 2-3, неважливо. Вони в нього є. Коли ми бачимо масові заходи, коли він там обіймається, тисне руки в натовпі, стопудово цей двійник, от взагалі, щоб навіть до бабки не ходи. А коли сидить він і перед ним там, не знаю, 50 метрів простору без нічого охорони, це ось швидше за все оригінал є. Яка мета цього каналу генерала СВГР? Мої родичі теж його там деякі читають. Я завжди кажу, будь ласка, не читайте. Радянські газети не читайте, такий був вираз. Не читайте генерала СВГР, будь ласка. Не може людина, вірніше, такий телеграм-канал з такою гучною назвою постійно навалювати, вивалювати якісь інсайди і без того, щоб його не прикрили. Я от нагадаю ще раз вашим глядачам, що в Російській Федерації вже десь півтора року триває так активний процес деанонімізації різноманітних телеграм-каналів. Їх вскривають, от коли вони пишуть щось не дуже приємне для або для Кремля, або для Путіна, або для окремих регіональних посадовців, їх дуже просто знищують. Яким чином? На адміна цього каналу виходять люди, які пропонують гроші за певний матеріал, щоб там 10 тисяч доларів і не ставити нічого проти губернатора. Людина починає торгуватися 10-15 тисяч, його прописують і просто затримують за вимагання грошових коштів і все. І людина їде до в'язниці на тривалий період часу. Тут ось генерал з таким СВР, щоденні якісь інсайди з наради нарад Путіна, і його досі не прикрили, це ж повинно наштовхувати на думку, що це відбувається все під контролем, що це все контрольована історія, так само, як з Гіркіним. До пори до часу йому дозволяло це говорити, так і саме цьому телеграм-каналу. Коли він набридне, його моментально прикриють, просто зникне, і от як телеграм-канал Євгена Пригожина, власника ПВК «Вагнер», він просто стане неактивним, таким вийшов з чату. Яка мета головна? Можливо, посіяти певне нерозуміння, що відбувається, багато суперечливої інформації, багато якихось інсайдів збити з панцетилику, я ось більше до цього схиляюся. Вчора, до речі, теж цікаву новину прочитав про те, що вперше на Росії співробітників ФСБ назвали чекістами. І це написали не просто якісь російські журналісти чи пропагандисти, це повідомлення від Національного антитерористичного комітету Росії. І там звучало так, що я вже не пам'ятаю, де саме, наприклад, там на Алтаї, чекісти предприняли міри і так далі, і так далі, і так далі. Невже вони повертаються до старих таких не дуже добрих для них часів? Давай так, беззаперечно, чекістами їх називали все життя. Просто, окей, неофіційна назва, але вона завжди була. Зв'яжися з чекістами, зателефонуй чекістам, або, тобто, чрезвичайна комісія, як це було в 17-му році, після жовтневих цих подій, я не скажу, там, революція, чи пуч, неважливо, ці жовтневі події. І, на жаль, в Україні теж так називали, десь до 2013 року, співробітників СБУ теж називали за очі чекістами, така історія була. Але після наших подій, повністю відрізали, забули всю цю історію, немає. Не згадується вони більше взагалі. А в Росії вони повертаються. Вони намагаються відшукати той золотий стандарт або шаблон, який дозволить їм виграти цю війну. Вони повертають СМЕРШ, оцю ось назву, СМЕРШ шпіонам, це військова контррозвідка часів Другої світової війни в складі військова контррозвідка, це МГБ, Міністерство госбезопасності Радянського Союзу, активний підрозділ, який займався пошуком ліквідації німецьких шпигунів в тилах радянської армії або на якихось там звільнених територіях. Так само вони
впроваджують зараз росіяни ці підрозділи СМЕРШ. Я не думаю, що вони будуть на окремих юридичних засадах, але ось для шевронів, для наліпок, для такої аури вони це роблять. Судоплатов. Підрозділ Судоплатова – це підрозділ операторів БПЛА. Вони знову повертають... Що ще з такого? Ну, ЧК, ЧК. Ну, червоні ці прапори, червоні шеврони з цими радянськими прапорами. Тут російський прапор, тут цей радянський прапор, там за царя, за Сталіна, за отечество. Ну, тут повна якась нісенітниця. Натягують отакусь на сучасну реальність такий минулий артефакт. Тобто вони ще раз, їм здається, що щоб повернутися до минулого і витягнути з цієї побідоносної війни щось, якісь там окремі моменти, то якщо накласти на сучасну війну, то вона буде вдалою та успішною. Як же ж легко маніпулювати людьми, які не знають історію своєї країни, бо чекісти... Що, Путін вони... розказав же ж уже, він ж сказав, Рюрики були спочатку, потім чекісти були. Ну, чекісти, вони ж працювали проти населення Радянського Союзу. Це в першу чергу організація, яка бореться з ними. Вони були і розслідувачами, і суддями, і катами водночас. Все в одній людині. І ці повідомлення, що їх називають чекістами, що з'являються СМЕРШ, що з'являються ЧК і так далі, це все на фоні того, що, тобто, що з'явилося після, що з'явилося до, але тим не менш аналітики ЄСВ написали такий аналіз, ніби на Росії збільшується протестний рух від родичів мобілізованих солдат. Чи це росіяни якось готуються до того, що згодом країну можуть накрити протести, чи навпаки вони можуть це не переживати, бо розуміють, що боятися то в принципі нічого? Ну, так, моя особиста оцінка, боятися їм нічого, бо такі всі протести, вони підконтрольні. Вони носять зараз характер хаотичності. Набагато легше контролювати будь-який процес, коли ти знаєш, хто всередині заводіло. От, наприклад, оркестр. Ти знаєш, що дирижер, він там заводіло. По такій самій аналогії вони і відпрацьовують решту якихось там протестних рухів. Дуже важко їм працювати, коли немає такої ключової особи, коли ти висмикнув його і що далі. Всі решта продовжують рухатися. По цих ось матерях, орка-мамашах, які протестують начебто проти війни, ну не те, що проти війни, вони протестують, щоб їхні чоловіки повернулися додому, хай хтось інший їде воювати, а вони виступають за війну. Кажуть, да, ми за війну, ну от пускай хтось другий воює. Оце ось в них класика, ель-класика така. Я думаю, що їх не чіпають допереду часу, бо зараз от з кожним місяцем ближче ці президентські вибори в Росії. Я думаю, що поки що дозволяють погратися в демократію. Це як кіт, який дозволяє миші походити навколо, але він за нею постійно спостерігає і в будь-який момент просто може прихлопнути і нічого від неї не залишиться. Так само, пам'ятаєш, гралася цим Борис Надєждін, Борис, начебто кандидат, але в останній момент його просто завернули і не дали йому приймати участь у виборчій кампанії. Я думаю, що цим оркомамашам дозволять їм до березня місяця помітингувати так обережно, в той же час буде паралельні розмови з ними по місцях проживання з боку співробітників поліції російських ФСБшників, тримати їх градус напруги в постійному рівні, щоб не підвищувався. А після виборів, я думаю, що їх просто прикриють і вони зникнуть з ефірів. Я от ще хотів запитати в тебе за те, що Deep State і аналітики ЄСВ написали, як росіяни від Оленівки до Волновахи перекрили залізницю, як вони назвали, цар потягом, який складається із 2100 вагонів довжиною загальною в 30 кілометрів. Цього офіційно ніде не писали, я не знайшов про це інформації, але я так підозрюю, що це ж, мабуть, динамічна лінія оборони, тобто він може рухатися туди, якось назад, ну, вони можуть його відчіпляти там і так далі, тобто створювати цю лінію оборони всюди, де є залізниця. Але що це за тактика така? Я такого ніде ніколи не зустрічав і не бачив. Дійсно, це цікаве питання. Я теж вчора ввечері намагався з'ясувати. Я бачив безліч таких повідомлень про 2000 вагонів, да, 30 кілометрів, просто щось шалене, але багато контроверсійних. Так незрозуміло, чи вони просто стоять на залізничній колії, чи вони прикопані, їх там, не знаю, повалили, прикопали, і вони стали як велика фортифікаційна споруда. Не готовий сказати, але всі...
ну, всі коментарі, які я зустрічав на цю тему, ніхто не зміг пояснити, в чому ефективність цієї лінії буде, в чому буде її перевага над, не знаю, там якимись класичними лініями, бо класичні це що? Лінія це, господи, тетрайдери, міні-поля, потім окопи. А якщо ми чисто теоретично уявляємо, що за цими вагонами стоять ці окопи, траншеї, то наскільки вони далеко, наскільки далеко від цих вагонів, наскільки огляд у тієї сторони, яка чинить супротив, гарний. Тут воно багато-багато питань, і поки що, от я відверто скажу, я не можу прокоментувати ефективність цієї лінії, або, можливо, це просто імпровізація така, або дійсно вони хочуть потім якось там зробити їх більш не мобільними, а прикопати і зробити дійсно таку серйозну монументальну фортифікаційну споруду. Зрозуміло, Іване, я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що долучився до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ступак, це колишній співробітник СБУ, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається на українських фронтах.